Вітаю, друзі! Пропоную знову розглянути набір обігових монет від Національного банку України. Присвячений дитячим малюнкам. Значить, указом президента України 2013 рік було оголошено роком дитячої творчості. Дітки малювали малюночки. Національний банк України оголосив конкурс дитячого малюнку. Так. І дітки подавали свої роботи. Дитинство – надзвичайно важливий період життя людини, у якому закладаються основи майбутнього, формується особистість. Це час, коли будь-які фарби найяскравіші, фантазії є реальністю. Кожна дитина – художник. У 2013 році Національний банк України провів другий всеукраїнський конкурс дитячих малюнків «Національний банк майбутнього». Зачаровує оригінальність робіт, відкритість мислення, а головне – позитивне і оптимістичне бачення ролі та місії Національного банку України. Дитячі роботи надихнули на випуск набору «Національний банк майбутнього», який містить жетон і дві обігові монети номіналом 1 гривня, введена в обіг 12 березня 1997 року. Це зразка. Та Володимир Великий номіналом 1 гривня, яка була введена в обіг 25 жовтня 2004 року і присвячена київському князю Володимиру Великому, державному діячеві, за часів правління якого завершилося формування давньоруської держави і запроваджено християнство як державну релігію. На упаковці колекційного набору і жетоні фрагменти малюнків Сумарокової Гани, Банк мрій з Херсонщини, Кононюк Дар'ї, Дитяча мрія із Сумщини, Діденко Анастасії, Працюй Нацбанк, Квітуй Україна з Черкащини, Пармицької Євгенії, Копієчка гривню береже з Чернігівщини, Самсоненко Катерини, Традиції збережені у віках із Сумщини. Так, зачитав я довідкову інформацію з набору. Відкрию. Ось така, друзі, обкладинка в наборі. Національний банк України, малюнки дитячі. Конкурс дитячих малюнків, воно написано. Набір «Національний банк майбутнього». 2013 рік. Тут у нас теж українською та англійськими мовами. На звороті інший малюнок і продубльована інформація англійською мовою. Національний банк майбутнього, конкурс дитячих малюнків, діти – наше майбутнє, за ними – майбутнє нації. Опис про конкурс, там що входить в альбом, англійською мовою, малюночки дитячі. Технічні характеристики монет і жетона, які входять в набор. Алюмінієва бронза монетки. Жетон з Нейзельберу. Тепер розглянемо ближче. Ось бачите, жетончик теж з емаллю зроблений. Чи то там подруг, чи емаль. Не вказано тут. Гривні 2013 року. Патина теж на них формується рівномірно від країв до центру. Ось такий гарненький альбом. Оцей альбомчик-наборчик, друзі. Гадаю, маєте. Ось наш Володимир Великий, князь. Бачите монети в покращеній якості карбування. Ці монети 2013 року номіналом 1 гривня у нумізматів користуються попитом, тому що їхній тираж 5 тисяч штук, як і всього цього набору.
Ось такий. Бачите, не із Ельберу нічого не робиться. Алюмінієва бронза покривається патиною. Ну нічого, головне, що якість монет гарна. Отакий, друзі, набір обігових монет. Національний банк України, банк майбутнього. Дякую за увагу. Бажаю всім мати в колекції такий чудовий наборчик.